І це все? Так, ми так далеко йшли, ви так швидко нас. Але то зимно. В родині, ну то так як мовіли. Brakiem jest, widzę, to, co papież mówi, mówi jednak Pismo Święte powinno być podstawą, nie? Różnie trzeba proponować. Nieraz, nie wiem, czy z tego wychodziły takie modlitewniki dla rodzin. Były coś takiego i można by było przy tej okazji też pomyśleć. Ponadto formacja nie zawsze pozwala im na rozwinięcie swojej psychiki i uczuciowości. Niektórzy niosą w swoim życiu doświadczenie własnej poranionej rodziny, w której rodzice byli nieobecni i z brakiem stabilności emocjonalnej. Więzy rodzinne mają podstawowe znaczenie dla umocnienia właściwej samooceny seminarzystów. Dlatego jest ważne, aby rodziny towarzyszyły całemu procesowi seminaryjnemu i drodze do kapłaństwa. Za radio ciężkich strażdań. Bądźmy osobni do nas, Jezusa Chrystusa. Za radio ciężkich strażdań. Bądźmy osobni do nas, Jezusa Chrystusa. Jezu, ufam Tobie. В цих днях відбулася 52-га конференція римсько-католицьких єпископів України. Головною темою цього зібрання була родина, так як ми переживаємо зараз рік святості родини і подружжя, то і цій темі було найбільше приділено уваги, це була основна тема, над якою ми роздумували, говорили про те, як ми цей рік будемо далі переживати в Україні. Буде відбуватися також Дні родини. Центральні урочистості будуть в вересні проходити в Шаргороді та в Вінниці, Конгрес родин. На цю конференцію був запрошений також єпископ Сосновця, єпископ Жекош Кашак, який представив нам практичні такі поради, як в дієцезії єпископ, священники мають зорганізувати працю з родинами для того, щоб можна було би допомогти в тих проблемах, які переживає сучасна родина. І думаю, що в цьому також контексті можна розглядати також другу тему. Це розповідь архієпископа Мячеслава Мокшицького про його перебування на зібранні голів конференції світу в Римі, яка була присвячена темі охорони нелітніх, неповнолітніх перед зловживаннями в церкві. І було напрацьовано два документи. І на цю тему, які були прийняті теж конференцією єпископів, будуть практично втілюватися в життя. Це рік 2019, є оголошений як рік родини. І в цей час ми особливим чином звертаємо нашу увагу на її святість, нерозривність, на цей дар від Господа. Одною з подій, яка буде супроводжувати власне цьому році, буде для нас марш на захист дітей і сімей, який відбувається у Києві. І тут я хочу підкреслити, це є загальноукраїнський марш, оскільки іншого роду марші є в багатьох вже містах нашої держави. Але цей збирає людей з цілої держави. І цей, власне, марш організує, перш за все, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, у якій цей рік так само є оголошений роком сім'ї. І тому щиросердечно запрошуємо всіх наших парафіян, запрошуємо так само всіх громадян, небайдужих громадян України до співучасті у цьому марші, у цій ході київськими вулицями, урядовими кварталами, щоб ще раз зазначити значимість родини в нашому житті, значимість родини для майбутнього нашої держави. І віримо, що якщо кожен громадянин, кожен так само член церкви підтримає цю ініціативу, вона стане гучнішою. Почують ті люди, які мають почути
що справа родини є такою першорядовою, це є справою фундаментальною, і не можна її ставити навіть десь на другий ряд. Тому ще раз запрошуємо, пригадуємо, що Всеукраїнська хода на захист сімей і дітей відбудеться у Києві 8 червня 2019 року. В яких парафіях чи деканатах є цілі дні зосередження для сім'ї, а цей захід загальноукраїнський, який буде шарбом від Вінниця у вересні, ну то підготовляємо. Незабаром будуть розіслана інформація про право реєстрації, про програма і так далі. Так що, ну, іде це вперед. Молимося, як, ну, користуючи з цієї нагоди, дуже заохочуємо до участі всіх, щоб приїхали до Шаргороду на Хресну дорогу, примирення, службу Божу, потім неділя, конференції дуже цікаве, ну і субота, і неділя в Вінниці, така служба закінчення з участю епіскопів наших, буде на свідчень і фестиваль сімейний, так що може бути дуже гарний досвід.